Вітаю в ефірі «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. І традиційно під час карантину ми розпочинаємо наш ефір із ситуації щодо захворюваності на коронавірус у Миколаївській області. За інформацією обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, станом на 10-ту годину 23 квітня в Миколаївській області зареєстровано 103 підтверджені випадки COVID-19. Серед інфікованих 30 медичних працівників. За добу летальних випадків не зареєстровано. Всі люди, у кого підтвердили COVID-19, продовжують лікування. І протягом доби з підозрою госпіталізовано 7 осіб. 14 перебувають на амбулаторному лікуванні. Хворі на цукровий діабет складають одну з основних груп ризику в умовах пандемії коронавірусу COVID-19, повідомляє сайт Міністерства охорони здоров'я України. Як же пандемія COVID-19 впливає на людей з діабетом? Що вони повинні робити в нинішніх умовах? І гість нашої сьогоднішньої студії – Наталя Кошева. Вітаю вас, пані Наталя. Виконувачка обов'язків завідувача ендокринологічного відділення Миколаївської обласної клінічної лікарні. Отже, група ризику в нинішніх умовах – хворі на цукровий діабет. Власне, як пандемія COVID-19 впливає на людей з діабетом і чому цих хворих відносять до групи ризику? На сегодняшний день действительно тема коронавируса, вы знаете, самая актуальная. И информации, новой информации ежедневно мы получаем множество. У нас проходят вебинары эндокринологические, вопросов множество. Я хочу немножко остановиться, почему люди с сахарным диабетом относятся к группе риска. На сегодняшний день уже доказано, что люди с диабетом точно так же, как и обычный человек, болеют и угрожаемы заболеть коронавирусом, да, COVID-19. Но почему у людей с сахарным диабетом хуже протекает течение? Потому что они ослаблены. И если течение сахарного диабета протекает в декомпенсации, то есть человек с диабетом ходит с высокими сахарами, поэтому и заболевает данный пациент, то, конечно, течение COVID-19 у него будет тяжелее протекать. Он больше вразливейший до наслідків вирусу, так? Тяжелее протекает сахарный диабет с COVID-19. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко закликав громадян подбати про своїх літніх родичів, забезпечити їм ізоляцію і не допустити їх інфікування в період карантину. Далі пряма мова. Найбільша кількість летальних випадків сьогодні реєструється у хворих з цукровим діабетом. Ми ще раз наголошуємо, що люди похилого віку, особливо з хронічними захворюваннями, особливо з захворюваннями, які пригнічують імунну систему, сьогодні є у великій групі ризику. Тому захист цих людей – це наш з вами спільний обов'язок. Це наші мами, це наші бабусі, це наші дідусі. Ми повинні їх ізолювати і зробити все можливе, щоб на період карантину не допустити їх інфікувань, оскільки саме в цій групі ризику найбільше виникає ускладнень, найбільш тяжко протікає захворювання і найбільша кількість летальних випадків. І це статистика така сумна, на жаль, не в Україні, а ця статистика у всьому світі. Тому ще раз, при можливості, зробіть все можливе, щоб оберегти своїх рідних, близьких, а саме не допустити їх інфікування на період карантинної ситуації. На період карантину. Це була пряма мова заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. І він закликав громадян подбати про своїх літніх родичів, особливо тих, які хворі на хронічні захворювання, в тому числі і на цукровий діабет. Пані Наталя, як сьогодні працює в умовах карантину ендокринологічне відділення Миколаївської обласної клінічної лікарні? І як сьогодні відбувається спілкування з вашими пацієнтами, тими, хто не знаходиться на стаціонарі? На сегодняшний день вы знаете, что мы находимся в необычном режиме, в ургентном режиме, то есть помощь жителям Николаева и Николаевской области оказывается только ургентная, то есть плановая госпитализация на сегодняшний день запрещена.
для избежания лишних контактов. То есть консультативный прием запрещен на данный момент. Но любая ургентная помощь круглосуточно оказана по сегодняшний день до конца карантина. Скільки наразі знаходиться відділення? По-разному. До 10 чоловік, але це тяжелі, крайні тяжелі случаї. Так, коми, прикоми знаходяться. На сьогоднішній день в реанімації тяжелий молодий чоловік, який відмінив собі інсулін в стані алкогольного оп'яніння. Зараз він на ЕВЛ. Стані крайні тяжелі. Тобто люди виходять з карантину дуже весело на сьогоднішній день. Шкода, а працює наразі школа діабету? Я знаю, що у вас доволі налагоджена робота в відділенні школи діабету. Школу діабету ми чуть-чуть в условиях карантину змінили її ведення. Я пропонувала дівчатам організувати як би марафон для того, щоб підтримати їх немножко, тому що дуже багато було дзвінків, особливо в період першу неділю. Дівчинки дзвонили, молодіж особливо. Вони боялись, тому що інформації багато, устрашаючої інформації багато. І в період стресса, мы знаем, у больных с сахарным диабетом повышается уровень сахара в крови. Для того, чтобы их как-то поддержать, отвлечь, мы сделали, моя была идея провести вот такой марафон. Я в соцсети кинула клич в Фейсбуке и Инстаграме, там, где сидит молодежь, и кто сейчас и более старшее поколение, предложила им кидать свои вот дневнички, как в школе диабета, дневники самоконтроля, где они могут измерять сахара, писать, что они кушали на протяжении всех суток. І ми коректували дозировки. Вот это у нас такая онлайн-школа діабета була. Змінилася. А відбувається якось консультація, можливо, спілкування з пацієнтами, які живуть у сільській місцевості? Зараз немає сполучення з обласним центром, ну, навряд чи зможуть дістатися люди громадським транспортом до обласного центру? Звісно, зараз транспорту немає, люди доїхати не можуть, всі вони прив'язані до сімейним врачам, але завжди ми можемо оказати допомогу тим, хто дозвонюється, дозвонюється без проблем. Наші телефони, відділення ендокринології 410924, тобто в режимі робочого часу, каждый, кто живет в области, потому что жители города, есть у жителей города свои эндокринологи, к сожалению, на сегодняшний день область страдает недостаточное количество врачей-эндокринологов, поэтому в рабочее время, если у вас какие-то тяжелые проблемы, вы не знаете, как себя повести, вы можете с 8 до 16, 410924 звонить на телефон нашего отделения, врачи отделения проконсультируют и скажут, в каком направлении вам действовать. Хоть как-то мы окажем вот помощь людям и оказываем. А чи відрізняються ризики для людей, які хворі на діабет першого типу і другого типу? На сегодняшний день мы знаем, что и первый, и второй тип течения не отличается. Отличается тем, что в декомпенсации, то есть, еще раз я уже говорила, если человек ходит на высоких сахарах, то есть сахара, целевой уровень у больных с сахарным диабетом от 6 до 10 после еды, если сахар выше, такие люди угрожаемые, течение хуже. И гликированный гемоглобин у них должен быть до 7. Если они ходят на высоких сахарах, то, конечно, течение хуже. Потому что, поэтому первый, второй тип разницы нет. И если у пациента с сахарным диабетом существуют сопутствующие, помимо диабета, это проблемы с почками, да, поражение почек, хроническая почечная недостаточность или сердечная недостаточность, тогда, конечно, такие течения, такое будет, COVID-19 будет тяжелее протекать у таких людей. А, как правило, цукровый диабет, он власти інші захворювання, також, так? Да. Володимир Дідан хворіє на цукровий діабет другого типу з 1998 року і каже, що на карантині його життя змінилося. До лікаря-ендокринолога за рецептом ходять його рідні, близькі. Сімейний лікар також працює дистанційно. Рецепти надсилаються інтернетом або СМС. Далі пряма мова. Менше приходиться ходити, і на ринок не ходиш, і в аптеку не ходиш, і в магазини, і в лікарні. Тільки приходиться оце один раз в сутки ходити собачкою.
інсуліном. В прошлому місяці неділю не було інсуліна, але у нас були старі запаси ще, які купили за свої кошти. А в цьому місяці вже подзвонили в аптеки, що є. У нас на першому етажі аптек, аж дві аптеки. Ну, в мене нема необхідності туди ходити. Ну, а так родичі допомагають, там що треба, то вони купляють. Все. Ми також поспілкувалися з Юлією Вітошинською, яка хворіє на цукровий діабет першого типу вже 20 років. Вона говорить, що треба уточнювати, які саме хворі підпадають під небезпеку. Це люди з некомпенсованим діабетом. І, власне, що значить некомпенсований діабет, вона пояснює. З некомпенсованим цукровим діабетом, які мають якісь ускладнення вже, так, нирки, очі, сосуди і так далі, з високим рівнем глікозованого гемоглобіну. Це не уточнюється, і мас-медіа, і дуже важко переноситься нам, тому що інформація не фільтрується, вона насаджується, від цього стає якось трошки моторошно і сіє паніку якусь, так, відчуття тривоги всередині людей. Адже з компенсованим цукровим діабетом людей більше. Дякуючи нашому чудовому доктору Кошевін Талі Петрівні, не дивлячись на те, що лікарня закрита для нас, так, на сьогоднішній день ми не маємо туди змоги поїхати, вона веде чудові онлайн по телефону, так, консультації. Кожен ранок, якщо щось трапилось вночі, сахар високий, сахар низький, ацетон чи що, спокійно дзвонимо лікарю, не єдиного разу вона не відмовила. Миколаївська обласна діабетична організація запропонувала такий діамарафон. На протязі 3 тижнів ми писали свої щоденники, що ми їли, замірювали цукри, фізичні навантаження, і від того ми коригували вже своє харчування, свій інсулін, так, потребність інсуліну в певні проміжки часу. Ось те, що болить найбільше, напевно, сьогоднішнє, це забезпечення інсуліном. Я була просто в шоці, коли приїхала в поліклініку за рецептом на інсулін, а мені дають його на 2 тижні, навіть не на місяць, не на 3, як кажуть, не на місяць навіть, а просто на 2 тижні. Це треба піти в лікарню, де купа хворих, взяти в лікаря рецепт, потім піти в аптеку, отримати той інсулін, так, а добратись туди. Мені, наприклад, до поліклініки далеко їхати. Як добиратися, нікого не цікавить. Те, що ти контактуєш з великою кількістю хворих людей, нікого не цікавить. Немає забезпечення, чи гроші пізнилися, чи ще щось. Ну, кожен раз нова якась відповідь. Це, звичайно, дуже сильно ускладнює всю ситуацію. А так, я вважаю, що карантин треба підтримувати, сидіти вдома, носити, виходити на вулицю тільки за потребою, носити маски, дезінфікувати руки, прибирати приміщення, вологе прибирання робити в приміщенні. Всім бажаю 36,6! Пані Наталі, чи всі ваші пацієнти ось такої думки, як Юлія, що карантин треба підтримувати і, власне, дотримуватися всіх обмежувальних рекомендацій? Такі, як Юлія, та отличниці школи діабета, благодаря їм, ця категорія, на них рівняється наша вся молодь і люди з діабетом. Вони активні, це активісти організації діабетичної, да, вони показують, як жити, як в условиях карантина і не в условиях карантина. Це мамочка з діабетом, вона працює, вона училась, родила, коли училась, тому такі, як Юлія, Юля, це образцово-показательні дівчинки. Ну, ми також до ефіру поспілкувалися із Мариною Янків. Вона мешкає в Одесі, вона голова громадської організації «Миколаївська Одеська діабетична ситуація». Дівчина хворіє на цукровий діабет вже 24 роки. Вона за освітою медик, наразі працює провізором в аптеці і каже, що у людей з діабетом стрес впливає на рівень глюкози в крові і заважає компенсації. Також пані Марина також висловила свої думки щодо забезпечення хворих інсуліном. Пропоную послухати. Думаю, що люди
люди мають фільтрувати інформацію, яка потрапляє до них, і трошки абстрагуватися від негативної. Та я думаю, що потрібно, наприклад, заходити і читати якісь тільки офіційні джерела, наприклад, сайти МОЗ, і робити це не частіше 2 разів на добу. Думаю, цього буде достатньо для належної інформованості та обізнаності. Також з відеозаяви президента Інтернаціональної діабетичної федерації людям з цукровим діабетом потрібно максимально зменшити свої візити до лікарні і проконсультуватися дистанційно, аби не наражати себе на потенційну небезпеку. У Києві, наприклад, видали постанову, що вони мають забезпечити хворих на цукровий діабет одразу на кілька місяців, цим показавши, що хворий не має тепер ходити кожного місяця до аптеки, а зразу йому видадуть, наприклад, на пару місяців. На жаль, не кожне місто зможе похвастатися такими можливостями. Проблема фінансування стоїть тепер дедалі частіше, так як багато коштів іде на боротьбу саме з вірусом, і іноді субвенцію, яка доходить до міст безпосередньо, затримують. Тим самим затримують і видачу інсуліну безпосередньо, що спричиняє паніку серед пацієнтів, так як під час карантинного стресу споживання інсуліну вже ж збільшується і спостерігається зменшення фізичної активності, так як люди сидять удома, і саме гіподинамія. Я бажаю всім, не дивлячись на всю цю ситуацію складну, тримати себе у руках та займати себе потрібними справами без часу на дурні думки. І також, головне, не переїдайте, бо зайві вуглеводи не допоможуть вашій фігурі і компенсації. Дякую Наталі Петрівні за такі цікаві 3 тижні та за її виділений час на кожного з нас і безпосередньо на консультації онлайн та за постійний зв'язок і усіляку поміч. Можу сказати, що всі були максимально відвертими у цьому онлайн-марафоні з компенсаціями та пізнали краще свій організм. Адже одне діло, коли ви знаєте кількість вуглеводів у продукті, а друге діло, ви знаєте, як ваш організм може на це відреагувати. І намагаєтесь кожним днем аналізувати дані та компенсувати свій діабет все краще і краще. Пані Наталя, Марина сказала зараз у відео, що потрібно дозувати інформацію і черпати лише правдиву. Власне, де мають знаходити хворі на цукровий діабет цю інформацію? Сейчас, конечно, информации много, много в Инстаграме, в соцсетях, поэтому дозированно они уже, смотрю, сами начали выбирать, где интереснее, где. Я до пандемии всем своим объясняла ребятам, старайтесь находить информацию рекомендующую, потому что угрожающая для них сразу отталкивает, они уходят с этой странички и навсегда ее закрывают. Сейчас очень много таких, ну, в соцсетях информации для молодежи и нашей страны, журнал «Сахарок», и питерские эндокринологи «Диабет Коннект» создали прям онлайн тоже, точно такие же как бы марафоны, рекомендующие для молодежи с сахарным диабетом, как жить на сегодняшний день. Вот такие вот рекомендательные, рекомендующие странички пусть они посещают. Интернет-джерела всесвітніх організацій, які ви можете рекомендувати? Всемирная организация здравоохранения. Мы широко пользуемся, но это тоже американские на английском языке. Вот, хотя молодежь сейчас считает и на английском, и на немецком, и на украинском, они молодцы. Американская диабетическая ассоциация ежедневно, чуть ли не ежедневно, нам дает какие-то рекомендации по сводкам. И мы находимся, весь мир живет по вот этим рекомендациям американским. Вот, я их рекомендую. Прямо странички есть, да, в интернете. Главное не відчувати страх, а лише та інформація, яка корисна буде в повсякденному житті. Они не угрожают мне, они чётко рекомендуют, что пациенту нужно делать. Единственное, конечно, адаптировать американские рекомендации под наши украинские очень тяжело, тем более такие проблемы вы слышали, как девочки говорили сейчас с инсулином. Но мы стараемся выживать в реалиях сьогодення. Отже, пані Наталя, які основні запобіжні заходи для пацієнтів із цукровим діабетом? Що можна робити пацієнтам, їх близьким? Адже
відношення близьких також до тих, з ким вони знаходяться поруч, також дуже важливо. Отже, основні рекомендаційні заходи. Основні рекомендації нічим не відрізняються від звичайного чоловіка. Да? Тобто мити руки, ходити в маски обов'язково, не посещати місця, де велике кількість людей. Якщо ви знаходитесь в общественном місці, то расстояние, как между нами, 1,5-2 метра должно быть. Мыть руки, когда приходишь домой, обязательно. Это основное. Да, проветривать помещение, убирать помещение – это основные рекомендации. Что касается людей с диабетом, я бы хотела отдельно выделить, акцентировать внимание, измеряйте сахара. Не забывайте. Я понимаю, тяжело. Я понимаю, нет полосочек. Я понимаю, нет денег. Но сахара измерять надо. Сейчас катастрофа. Звонки идут. Дороги перекрыты. Не могут выехать с дорог, купить тест-полоски. Чем это закончится, я, честно, как врач-эндокринолог, я боюсь себе представить. Но мерять нужно. Если вы не можете, есть соседи, есть друзья. Вот девчонки, допустим, друг друга поддерживают. И что-то у кого-то закончилось, наши девочки поддерживают и помогают в тяжелой ситуации. Нет инсулина, есть диагруппы в Вайбере, в Фейсбуке пишут, у меня нет инсулина, помоги. И они всегда поможут. Друг другу в этом плане молодцы. А де, плечо, власне, відбувалося до цієї ситуації перекриття доріг, припинення роботи громадського транспорту? Як вони придбали? Це аптека, чи якісь організації, чи це смужки? До тест-полоски, как придбали? Самостоятельно. Наш, да, в Украине. В аптеках, да? Только в аптеках. Угу. Все, к сожалению, в Украине все ложится на плечи самого пациента, к сожалению. И мы живем, страдаем сердцем, да, доктор, я работаю 20 лет, и их знаю, они как для меня как родные. И любая жалоба идет кому? К врачу-эндокринологу. Если она не измеряет сахара, если она не ведет инсулин, она кому приедет с этим горем? Ко мне. Поэтому мы вот в этом горе живем я и тот же пациент с сахарным диабетом. Все ложится на плечи их. То есть, если у человека нет работы, а сейчас карантин, денег нет, инсулина нет, это катастрофа. То есть, нет тест-полосок, и чем это закончится, как вот на сегодняшний день у нас один на ИВЛ есть. Страшно. Ви кажете, що навіть організувалася якась спільнота, да? Така, ну, діабетична. Да. Ми ж друг друга знаємо, тому так, ідея була створення організації, потім я створила групу в Вайбері, і потихонечку ця група розростається, вони підтримують друг друга. І всі наразі бажаючі можуть до неї приєднатися? Ну, в принципі, да. Так. І ще можете нагадати телефони вашого відділення, якщо у випадку екстреної ситуації, куди звернути? 41-09-24, відділення ендокринології, працює в ургентному режимі. Тобто, якщо у вас сахара 20-25, грубо говоря, то есть високий уровень глікемії, і ви поміряли у вас ацетон в мочі, це ургентна ситуація, це состояние прикоми, це требує немедленної госпіталізації. Я вам дякую. Сьогодні в студії ми говорили про людей з діабетом, як вони наразі живуть в умовах карантину, в умовах пандемії COVID-19 і чому люди з діабетом є і можуть бути вразливішими до важких наслідків вірусу. Я вам дуже дякую за увагу. Бувайте здорові!